Свобода от растаможки в отдельно взятой области. Губернатор Закарпатья Геннадий Москаль разрешил жителям региона ездить на машинах с иностранными номерами абсолютно легально и без выплат в бюджет. Как ему это удалось, разбиралась Галина Якушко. Жителям Закарпатья повезло. Губернатор Геннадий Москаль уравнял в правах иностранцев и так называемых пересечников. Это водители, которые вынуждены пересекать границу каждые 5 дней. Объясняет, руководствовался международной Стамбульской конвенцией. Ну, это не законодательство, а просто закон про катування. Я переклався на Конституцію, переклався на то, що тот же пленум Верховного суда каже, якщо є закон України і є міжнародно-правовий документ, який суперечить закону України, але він ратифікований Верховною Радою України як Стамбульська конвенція, то він має найвищу силу. Это значит, что владельцы машин с иностранной регистрацией могут свободно ездить по области, не растамаживая транспортное средство целый год. Распоряжение вступило в силу еще в пятницу. Юристы говорят, это может привести к появлению новых схем перегона автомобилей из-за границы. Я думаю, что там народные умельцы, которые захочут на этом зловживать, они будут ехать в Закарпатскую область, отримати так звану прописку. Митниця буде слати протоколи про порушення митних правил, і, звичайно, громадяни будуть оскаржувати це все в судах. І в нас будуть суди завантажені ще більшою кількістю справ про порушення митних правил. Местные активисты уверяют, создавать новые схемы вовсе не обязательно, ведь и существующие работают как швейцарские часы. Завозить автомобіль на іноземця і спокійно один рік катається. Потім через рік приїжджає іноземець, вивозить їм автомобіль, знову возить, і вони знову цілий рік ним користуються. Це найбільш поширена схема, тому тут їм не треба приписуватися на Закарпатті. Впрочем, розпорядження Геннадія Москаля носить сугубо рекомендательний характер, так що виконувати його таможенники не збираються. Таке заявлення з'явилось на сайті Государственной фіскальної служби. А значить, пакувати чемодани і переїжджати в Закарпатську область владельцям нерозтаможених машин поки не стоїть. Галина Якушко, Юрій Голубінко, Юрій Ковальов. Подробності телеканал Інтер, Ужгород.